мы сегодня проводим в Барановичі, в центре города, пикет. Мы бачим, что шмат людей подходит, молодь погоджается с этими плакатами, які есть з моєї програми. Тому що молодь бачить, що в нашій країні неможливо знайти нормальну працю, нормальні заробки, і вони з'їжджають або в Європу, або в Росію. Ми бачимо, що недавно в Росії забили 2 білорусів. І вони їхали заробити на хліб, як би тримати свою сім'ю, а їх просто забили. І шмат таких людей привозять в цинкових гробах, просто це нічого ніхто про це не говорить, про цю статистику. Ми відаємо, що кожен год 3000 людей кончають самогубством. Із-за чого? Із-за цієї економічної і політичної становища в нашій країні. Ми хочемо, щоб щось змінялося. І молодь згодна, і розмовляє, і каже, що потрібно молитися Богу. Так, потрібно бути з Богом, потрібно, щоб була молодь едукована, щоб її в школах виховували, щоб були справжні патріоти своєї країни. І для того, щоб люди бачили, що ще є патріоти, я сьогодні вийшов на цей пікет, щоб показати, що ми не раби, тому що рабов до раю не пускають. Ми стоїмо для того, щоб показати людям, що є ще змагari в нашій країні, і у них є можливість долучитися для того, щоб щось міняти. Ми, напевно, змагаємося зі злом, тому ми повинні бути волонтерами і допомагати людям. Просто один одному підтримувати, бути солідарними з народом, поважати свою мову, культуру, історію. Ми ж бачимо, що воно все у нас знищається. Тому у нас зараз усі російськомовні, чиновники розмовляють на російській мові, хоча повинні, міліціянти теж на російській мові. Ніхто нічого не ведає і не хоче поважати свою мову. Не зрозуміло, чи ми вже російці стали, чи ми ще білоруси. Живе Білорусь!